працював завжди як все життя як художник, а потім ще викладав на факультеті сучасного мистецтва в кількох університетах в Канаді. Майдан там ішов майже півроку, там декілька місяців, і ти там сидиш, ну там же ж часова різниця 10 годин. Сидиш вночі, це дивишся наживо, потім якось втомлений з червоними очима викладаєш, і воно ця реальність того спокійного викладання сучасного мистецтва там все далі і далі відходить від того, що ти вночі дивишся тут. І ти якби з цим зживаєшся і починаєш за нього вболівати і переживати. І наскільки міг там виставки робив, там за ну про Майдан, там скільки міг грошей збирав і так далі, передавав. Я просто пішов у військовий шпиталь в Києві і записав інтерв'ю з пораненими бійцями, ну з АТО. От і зробили ми з фотографом Павлом Тереховим серію, тобто він зробив серію портретів. От і це був такий проект. Воно потім почало їздити. Там почали по Україні проїхали, і це знову ж це був збір коштів на поранених. А потім за кордон почали запрошувати. В Чернівцях я відкрив центр сучасного мистецтва «Бункер». Була думка розробити якусь таку, створити платформу, де там от, хто хоче, хто має якусь ініціативу там в контексті сучасного мистецтва, чи не тільки мистецтва, взагалі культури, що включає там і музику, там і лекції, от, щоб ну, мали можливість реалізуватися якимось чином. Ну і отак от воно відбувається вже четвертий рік.